декілька хвилин тому наша водолазна служба ДСНС знайшли тіло чоловіка, яке фактично шукали. Там це чоловік, який працював охоронцем. І він був фактично у самісінькому епіцентрі першого там прильоту. Тому, тобто, знайти було його досить, тобто, важко. Наразі буде проведено всі необхідні дослідження, там, експертизи тощо. Значить, у нас сьогодні по Харківській там області оголошено день жалоби, тому що ми за добу фактично маємо 12 людей, які загинули, і відповідно 39, які отримали поранення. У нас так само і там відповідно по Харкову ворог бив там керованими авіабомбами, боєприпасами, і по Куп'янському напрямку так само ворог обстріляв два населених, тобто, пункти з реактивних систем залпового вогню, відповідно, касетними боєприпасами. Тому кількість, тобто, поранених там теж, відповідно, досить велика. Пане Олеже, от 39 поранених, а в якому вони стані, чи є загроза життю? Вони складні, які поранення отримали? 8 людей, які доставлені після удару Російської Федерації, значить, вони у вкрай важкому стані. Одна людина вчора загинула фактично на там операційному столі. За, тобто, інших фактично лікарі наразі продовжують фактично боротися за їх життя. Тому повідомляти ще про їх стан, відповідно, досить зарано. Яка актуальна інформація на лінії бойового зіткнення з росіянами в Харківській області, зокрема і в Вовчанську? Що на даний момент там відбувається, і яку територію контролює ворог? Тому що постійно з'являються вкиди про те, що Вовчанськ окупований. Розкажіть, що насправді відбувається зараз на лінії бойового зіткнення? Ну, перш за все, лінія фронту у нас по півночі, скажімо так, стабілізована. Недопущення просування ворога по Липецькому напрямку, так само і по Слобожанському напрямку. Ну і наразі наші військові продовжують, тобто, бойові дії за саме місто Вовчанськ, де фактично лінія фронту проходить по річці Вовча. Там окупанти намагаються там просуватись, однак там успіхів не мають. І навпаки, наші воїни намагаються відбивати будинок за будинком, вулицю за вулицею по цьому населеному пункту. Одне дійсно можна зробити висновок, що план щодо швидкого захоплення фактично території півночі нашої там області у ворога не вдалося завдяки ефективній дії нашим військовим.